Бізнес на крові. Велика ймовірність, що донорська кров може опинитись в руках приватних компаній. «Слуги народу» готують законопроект, котрий, згідно висновків антикорупційної експертизи, докорінно змінює навіть мету донорства. Це вже промислова заготівля крові задля отримання прибутку. Виникає питання, чи не стане українська кров експортним продуктом і чи вистачить її самим українцям. Не все так райдужно, як здається. Поки під куполом Верховної Ради одні всіляко лобіюють цей законопроект, інші б'ють на сполох. Називається законопроект багатообіцяюче про безпеку та якість донорської крові. Однак на ділі фактично запроваджує торгівлю донорською кров'ю. По суті, законопроект змінює навіть саму мету донорства. Якщо сьогодні українці здають кров на потреби охорони здоров'я, то тепер нам пропонують здавати її для промислової заготівлі. Тобто, аби чиясь приватна структура продавала українську кров і отримувала прибуток. Принаймні, до такого висновку дійшли в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Аналіз положень проєкту закону дає підстави для висновку, що ними принципово змінено мету донорства. Вказана діяльність фактично полягатиме у здійсненні промислової заготівлі переробки донорської крови та її компонентів, яка має всі ознаки господарської діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку. Але що цікаво, згідно законопроекту, всі необхідні умови для заготівлі, переробки та реалізації крові приватним фірмам повинні надати, хто б ви думали, державні та комунальні заклади. Тобто виходить, що законотворці пропонують дати можливість приватним фірмам збагачуватись на державних ресурсах, використовуючи вже готові приміщення та обладнання. Ми на сьогодні маємо ситуацію, коли даємо невичерпані можливості приватним компаніям заготовляти та продавати донорську кров та її компоненти. Натомість, не маючи стратегічного запасу, держава буде вимушена витрачати кошти з бюджету на покупку донорської крові. Більше того, держава буде змушена не лише купувати кров у приватних структур, а й виплачувати донору компенсацію у разі заподіяння шкоди його здоров'ю. Тобто відповідальність приватної фірми, як з гуся вода, відшкодування будуть з держбюджету. І це лише частина підводних каменів законопроекту. Самі ж ініціатори нововведень кажуть, що таким чином намагаються наблизити законодавство України до законодавства Євросоюзу. Цікаво, що серед творців законопроекту і нардеп від партії «Слуга народу» Михайло Радуцький, котрий вже неодноразово був фігурантом корупційних скандалів. Начебто саме Радуцький міг бути причетним на початку коронавірусної пандемії до вивезення за кордон значної частини медичних масок із держрезерву. Тим часом у Верховній Раді законопроект про безпеку донорської крові відправили на доопрацювання. Заново голосуватимуть вже у середу, 30 вересня. Олена Лещук для новин на часі.